Ну і ще трішки музики. Музичний батальйон у центрі Луцька волонтерів, фронтмен гурту «Мері». Благодійний концерт відбувся просто неба на вулиці Лесі Українки. Нещодавно гурт презентував новий альбом «Так, я з України». Це збірка кращих соціально-патріотичних пісень, у яку війшло 18 треків. Зазначимо, на цій локації щотижня виступають і відомі професійні музиканти, і навіть аматори. Усе, аби допомогти Збройним силам України. Так, я з України, це навпроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто.